просить Дэн Фэнгл, чтобы вы воскреснулись. Таку траву фіно збирати потім. Такі рядки вкладаю. Досить ефективно. І, до речі, то єдина оригінальна польська косилка в нас в магазині. Саме польського виробництва. На неї є паспорт, на неї всі логістичні повністю документи оригінальна. І, звісно, Dongfeng G2, на якому зараз робиться, то теж один з кращих на сьогоднішній день тракторів і один з найдоступніших серед, вважають, рахуються елітні китайські бренди, але все одно то китаєць, і він буде доступніший, ніж там аналог там той же Solis, наприклад, так, чи буде доступніший, чим якісь японські нові бренди. Мені здається, що такого розміру пола, за якихось там, що ми робимо зараз, 10 хвилин часу, бачите, великий захват, і то 1.30 м косарка. Тобто наразі є в наявності більше там, на 160, на 180, 1.50 м, то вони є вірок, комусь відрізняються трохи маркуванням і шириною. Вот. Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатися точні ціни. Шукайте наш сайт MiniTractor.ukr в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні! Так що, друзі, переходьте на наш сайт за посиланням внизу. Як завжди обирайте, краще, як завжди обирайте в перевіреного постачальника. Як завжди, слава Україні, бережіть себе. З вами був канал Мінітрактор. Ставте ваші лайки мені.